Всім доброго ранку. Сьогодні я перший раз в житті лечу в гості до своєї бабусі в Італію. Моя бабуся живе не одна, а ще з однією італійською жіночкою. І я не знаю, що їй подарувати. Мені здається, що з моєї сторони було б правильно привезти якийсь презент не з пустими руками. Може, якісь цукерки чи просто інші якісь солодощі, щось копчене. Я реально не знаю, що їдять італійці. Я зараз збираюся у спортзал вранці і якраз по дорозі зайду в магазин, спробую щось пошукати цікаве. На цих кадрах я вже займаюся спортом, як бачите. Спортзал майже повністю пустий. Тут виходжу вже з магазину з покупочками і їду додому. На цьому моменті я проходила крізь свої вулиці, і наші сусіди зробили ось таку інсталяцію до Хеллоуіну. Виглядає просто фантастично, нереально круто. Я вже вдома, прийняла душ, помилась. Після спортзалу, знаєте, прям прилив такої енергії. Тому зараз я буду займатись відпочинком духовним. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що я зараз поновила різні медитаційні практики і придбала ось такий класний набір. Теж його вже показувала, в якому знаходиться цілих 15 різних аромаолій. І тут на кожен день написано, яку олію ти повинен розтирати. Їх можна разом змішати для такого буйства ароматів, а можна використовувати кожен окремо. Сьогодні в нас субота, і написано, що субота – день релаксу. Воно мені пропонує лимон, лаванду, солодкий апельсин та жасмін. Я думаю, що сьогодні в мене настрій жасміну. Взагалі мені сподобався солодкий апельсин. Я його вже куштувала у понеділок, і щоб не повторюватись, хочу взяти щось новеньке. Відкриваю цю малесеньку пляшечку і знімаю захисний шар і наношу буквально 1-2 крапельки на руки. До речі, важливо, щоб руки були теплими, тоді аромати зовсім по-іншому відкриваються. Окей, воно із додаванням м'яти, походу. Я її прям дуже сильно відчуваю. Вона тут 100% є. Я дуже погано переношу м'яту, і мене від неї нудить. Я, мабуть, викину цю олію, щоб потім не скористатись її випадково знову. Фу, ну я блум. Ладно, умовили. Візьму знову солодкий апельсин. Ой, фух. Тепер хоча б жити можна, йо-майо. Цей аромат реально розслаблює, тепер можна спокійно йти монтувати відео на YouTube. Але давайте я вам спочатку покажу, що я все-таки придбала на подарунки. Два подарункових пакети, в яких я буду дарувати. Ось така велика гарна коробка із цукерками. Мені здається, виглядає доволі таки привабливо. Цукерочки, ще цукерочки, ще цукерочки. І булку з маком, тому що моя бабуся не їла булку з маком вже років 10. Якщо не більше. Лінна, що я її дістала. Тепер хочу булку з маком, в мене своєї нема. Поки я буду відсутня, Дмитро буде дороблювати ось такий килим. Для тих, хто не знає, в нас з'явилось нове хобі. Ми тепер робимо такі маленькі килимочки, поки що із легким дизайном, без якихось вичурних штучок. Як бачите, це ще треба побрити машинкою, підрівняти всі літерки обережненько, щоб все було рівно. Такий дизайн нас замовив наш знайомий, от захотів саме такий покласти біля дверей. Ще у нас з'явився ось такий приколиш килим у вигляді Амогуса. Треба буде його вже пропилососити. До речі, дизайн з Амогусом ви обрали саме в моєму телеграм-каналі. Це був найпопулярніший варіант. Пройшло буквально 5 хвилин, я вже встигла з'їсти бутерброд. І знаєте, що ми з вами зараз будемо робити? Ми зараз із вами будемо створювати той самий канал, на якому ви прямо в цю секунду дивитесь це відео. Тобто влоговий канал. Користуючись цим моментом, я хочу спитати, можливо, хтось знає, чому в мене YouTube на російській мові. Подивіться, в мене Opera на українській. Windows в мене на українській. Чому це так працює? Поньк. Введіть назву каналу. Окей, зараз зроблю. Хай канал називається Катя Сергієць. Моє прізвище та ім'я. І на деякий перший час в скобочках я напишу Q'юрбі блог, щоб легше шукалось в пошуку для вас. Омагад, омагад. Мем року. Мені треба підтвердити, типу, створення аккаунту. Я тільки що ввела свій номер телефону, і мені пише, що цей номер уже декілька разів використовувався для підтвердження. І що мені робити, пропонуєте? Як добре, що в мене є номер телефона Дмитра, який я теж можу використати. Що? Якого фіга? В сенсі недопустима назва, ви що, прикалуєтесь? Я змінила назву, і це не допомогло. Якого лешого? Воно мені навіть не вказало причину, чому не вдалося створити. Я сама повинна дізнатися.
І куди я цей влог викладувати буду? За час, поки я з цим розбиралася, навіть вже Дмитро з роботи повернувся, і я другий прийом їжі собі принесла. Спойлер, у мене нафіга не вийшло, і прийшлось переробити канал із записами стрімів на влоговий. Спойлер номер два. І ця ідея не прокатила, тому що YouTube поставив мені обмеження на публікування цього влогу. Тому доведеться публікувати знову на ASMR-каналі. На годинку вже 6 вечора. За цей час я встигла змонтувати вам нове відео на YouTube і зробити до нього обкладинку. І мій трансфер до аеропорта приїжджає через 20 хвилин. Як ви думаєте, я зібрала речі? Здається, саме час цим зайнятися. Насправді, ось це і всі речі, які мені знадобляться на ці 3 дні. Спідниця, футболка, носки та кофту я вдягну зараз. Ці дві речі я беру із собою. Білизна, догляд за шкірою, дезодорант, окуляри, бо я погано бачу, документи ще докладу. Дмитро мені щиро позичив свій рюкзак, тому поїду з ним. Я ще докладу декоративну косметику, щоб можна було фотографувати і знімати відео з приємним макіяжем. І, в принципі, в мене на пів рюкзака просто пусто. Наш знайомий, у якого є автівка, підкинув мене та Дмитра до аеропорту. Ми їдемо у Франкфуртський. Звісно, Дмитро зі мною не летить, але він захотів мене проводити. Тут мене зустрічає моя авіакомпанія, на яку я буду летіти. І ось я вже проходжу крізь турнікети. Я вже пройшла всі перевірки, сижу, чекаю тепер посадки. Мені цілу годину чекати. На що я так рано приїхала? За цей час зі мною встиг познайомитись дуже веселий хлопець, який працює маркетологом. Дякую. І ось нарешті я вже на своєму місці, готова до польоту. Ввечері просто нереальна краса. Нам видавали безкоштовний шоколад, але я все одно була сумна, тому що забула завантажити собі взагалі будь-які відео і довелося придбати платний дорогий інтернет в літаку. Ось такі види були навколо, і тут я вже нарешті прилітаю, виходжу з літака і біжу зустрічатися зі своєю бабусею. Всім привіт від бабусі! Всім приветик! Йдемо на таксі. Не знаю, як хочеш, можемо пельмені сварити, можемо там ябанці. Ви все зрозуміли абсолютно правильно. Деякий час в дорозі ми реально розмовляли про те, чим ми будемо вечеряти. Приїхали додому, де мене зустріли два кота та одна ось така балакуча кішка. Все-таки зупинились на пельменях, тому що в Німеччині я їх їм дуже рідко. До речі, якщо ви не пробували пельмені з томатним соком, ви дуже багато втрачаєте. Просто реально спробуйте. Додайте ще перцю, можливо, якісь спеції. Ви реально мені щиро подякуєте. Тут я вже показую інтер'єр і що бабуся дала мені піжамку нову, капці біленькі, і йду відпочивати. Ми вже повечеряли, не можу дуже гучно розмовляти, тому що вже всі сплять, тільки я одна тут тіктоки дивлюсь і знімаю. Продовжу відео вже завтра, бо буду лягати теж відпочивати. Трішечки втомлена після літака. Всім солодких снів. Всім доброго ранку, це можна сказати так мій перший повноцінний день в Неаполі, в Німеччині. Якої Німеччині? Ой. Всім доброго ранку, це мій, можна так сказати, вже перший, нарешті, повноцінний день в Неаполі, в Італії. Я вже сходила в душ, тільки подивіться, який красивий вид за вікном. В цій квартирі дуже велика тераса із шикарнішим, красивішим пейзажем на гори. Якщо б в мене була така квартира, я би кожен день пила там каву або чай вранці, хоч я й не п'ю каву. І не будемо затримуватись, макіяж, збори, догляд і в путь-дорожку. Знаєте, нереально зручна штука. Не знаю, чому я раніше не користувалась. Придбала набірчик, там було 4 ось такі пляшки і ще 2 великі. За, якщо не помиляюсь, 8 євро в магазині DM. Хоба, магія монтажу. Я вже зробила легкий макіяжик. Стрілочки та війки і бровки. Зараз підемо гуляти, я правда не знаю ще куди. Бабуся сьогодні мій гід, і тому вона вам зараз сама розповість наші плани. За прогнозом обіцяли плюс 19 і дощ, а по факту плюс 25 і сонячна погода. Тому я вдягнула найлегше, що в мене було. Ось така ковтинка, штані і кросівки. Сподіваюся, я не дуже сильно впарюсь. Давай, встанемо з тобою. Кажи, які в нас сьогодні з тобою плани? Такие планы. Сейчас идем на остановку, посмотрим, какой придет номер автобуса, и уже дальше будем смотреть, куда нам двигаться. Вообще мы хотим поехать на Пьяцца Муничипина. Муничипио – это площадь Муничипио центральная, и оттуда хотим попутешествовать по заливу.
Угу. От, посмотрим лучше. Красоти. Придбали ми ось такий квиточок. Коштує 1 євро 70 центів. Він розрахований на будь-які автобуси та на метро упродовж 90 хвилин. Тобто можна скільки завгодно пересаджуватись, їздити по різних лініях метро. Дуже зручно. Але цей квиток обов'язково треба пробити, коли ти заходиш в автобус. В спеціальних ось таких автоматах вам ставлять дату, і тоді ви вже їдете. А їдемо ми у центр. Першим ділом на вулиці мені зустрівся магазин Кіко, в який я дуже-дуже давно не заходила і вирішила, що саме час придбати собі новий косметоз. Взяла дві помадки, щіпчики для кутікул, рожевий тревен-лабір, і ми відправились дивитись далі, що пропонують нам інші магазини. По дорозі знайшли, звісно, Зару і теж не пройшли мимо. Там я відкопала шубу, яку я не могла ніяк знайти у своєму розмірі, і саме тут вона була, хоча в Німеччині я об'їздила 6 магазинів Зара і ніде не було розміру XXS. І після цього, задоволені покупками, ми поїхали в зовсім інше місто дивитись вже на архітектуру, дивитись на природу. Але, як виявилось потім, бабуся привезла мене дивитись на екскурсію по набережній. І поки ми чекали чергу, я сфотографувалась на фоні ось такого красивішого просто замку і навіть зробила за допомогою штучного інтелекту ось таку пікчу. Прикольно. Ми переїхали на станцію метро, яка як називається? Монічіпіо. Ось такий просто нереально шикарний замок позаду нас. Королівський дворець. І зараз ми чекаємо чергу на ось такі екскурсійні автобуси. Вони провозять по заливу, так? І ще куди? Ну, вокруг залива і потім по вулиці такої теж панорамної, яка теж дивиться на залив, але там немножко вище і другий вид. Улыбнись. Я роднулечка, любимая моя внучечка. Всім видавали ось такі екскурсійні навушники, які під'єднуються до спеціального апарату в автобусі. Ви там можете вімкнути на зручній вам мові музику приємно або що ще і насолоджуватись поїздкою. Давайте я вам вімкну італійську музичку і ви поринете в цю атмосферу разом зі мною. Ходимо з екскурсії, я вам не можу передати, наскільки це просто інколи затримує подих. Це настільки грандіозно, якщо ви тут будете, обов'язково приїжджайте. Я залишу назву, як це виглядає. Ще раз вам покажу ось так автобуси. Якщо ви перший раз в Неаполі, прям рекомендую вам сюди приїхати і подивитись. Це дуже гарно. Я хотіла сказати, що це ще й видимість плохая. Коли видимість хороша, то взагалі безподобно. Було супер безподобно, навіть без бачимості. Ми вже за цей час зголодніли, тому шукаємо, де ляпнутись і щось погризти, а ще ось там от щось небо підказує, що буде сильний дощ, тому що зверху він вже йде і воно прям летить до нас, тому терміново треба кудись сісти і перечекати погоду. Ось там позаду нас Візуві. Ми піднялись по вулиці Санта Брігіда і знайшли ось таке кафе, яке називається Каса Віскарди. Якщо чесно, воно нам одразу не сподобалось за тим, як відносились до клієнтів, і ми ще пожаліємо щодо цього. Ми чекаємо на їжу вже півгодини. Якщо чесно, апетит вже прям дуже сильно розігрався, і ми сподіваємось, що їжа буде смачна. Мій фотограф бабуся знову зробила мені прикольні знімки, і я знову скористалась штучним інтелектом. Алілуя! Ми дочекались. Такий набірчик. Зараз буду куштувати, і потім скажу вам свою думку. Ось такі паста, це не дуже вкусно. Що я вам можу сказати? Ми вже сидимо тут півтори години, без приколів. Півтори години ми з бабусею тут сидимо. Ми замовили 3 блюда. За ці півтори години ми з'їли одне блюдо. Це паста із мідіями, з морепродуктами, так? Паста була навіть не аль данте, я не знаю взагалі, що це за степінь проварки цих спагетті. Вона була дуже жорстка, це прям занадто, вона аж хрустіла. М'яса в мідіях майже не було, просто для краси великих наклали, по факту їсти там нема чого було. І от ми вже чекаємо 35-40 хвилин на друге блюдо, на друге, з трьох.
Ми вже навіть їсти не хочемо, ми вже настільки довго чекаємо, що в нас навіть апетит немає з'їсти щось ще. Ну, чесно, ми взагалі не задоволені, і я прям от, коли я вам сказала на екскурсію рекомендую, сюди не рекомендую. Ми вже навіть і кликали офіціанта, і зверталися якось, дивились на них. Нуль реакції просто, ну. Скільки нам ще чекати? Ще 3 години, у нас немає стільки часу, наприклад. Ще через 20 хвилин ми отримали 2 ось таких блюди. Як це називається, бабуль? Аранчині. А ось це у нас просто у фритюрі креветки та з кальмарами. Ми тільки що закінчили їсти, я вам без приколів кажу, ми просиділи тут майже 3 години. І зараз вже закінчуємо, залишилось тільки розплатитись. Коротше, я вам просто не те, що не рекомендую, просто не приходьте. Проходьте мимо, біжіть. Не приходьте сюди. Наш рахунок вийшов 50 євро. Можете подивитися, що ми придбали, боже мій. Ось як знаходиться і де виглядає це місце. Пробігайте стороною. Знову прогулянки, знову архітектура. Тільки подивіться на цей дах, на ці шикарніші колони. Подивіться, як цікаво зроблено. В цьому центрі прям цілих 12 позицій. І на кожній з позицій знаходяться знаки зодіаку. Наприклад, ось мій овен, рибоньки, стрілець нас, козиріг. В якийсь момент нам вже набрило дивитись архітектури і захотілося якоїсь природи. Ми вирішили направитись на ту саму набережну, яку ми дивились із автобусу, тільки вже своїми очима, своїми ногами туди прийти, так скажемо, подихати свіжим повітрям. Навколо будь-де була заспокійлива атмосфера, вид на Везуві просто шикарніший. Багато яхточок, багато різних лодок, корабликів. І, звісно, це все з італійською музикою. До сих пір не можу перестати дивуватись, наскільки сильно нам сьогодні пощастило із погодою, тому що обіцяли грози. Ливні, зливи, а по факту жодної краплі дощу на собі ми не відчули. І ось такий приємний вечір, тепленький, ми зараз маємо. Ось так вечір підійшов до його логічного закінчення, і ми вже їдемо по дорозі додому, знову з шикарними видами з вікна, на море, на Везувій, на гори. Я з цими всіми пакунками в руках, до речі, я проходила з ними реально весь день, якось так вам і не показувала зовсім, хоча вони не важкі, але все одно було трішки незручно. І тут ми вже походимо до того самого місця, де вранці ми з бабусею записували вам, куди плануємо іти. Ось це місце. Тільки під кінець першого дня я дізналася, що в мене фронталка може знімати 4К, і тепер, здається, якість повинна бути краще. Хоча в мене все одно погане світло, але мені здається, що реально є різниця, і віки прям стали такі більш чіткіші. Ми вже нарешті дісталися додому, якщо чесно, прям дуже втомились. Якщо я втомилась, то я навіть не уявляю, наскільки втомилась бабуся, хоча вона мені про це не хоче казати. Каже, що все ок. Якщо прям чесно, я не очікувала, що ми будемо настільки багато ходити ногами, гуляти і взагалі стільки всього цього подивимось. Я дуже вдячна своїй бабусі. Я знаю, що вона подивиться це відео. Бабуся, дякую тобі за те, що ти мені зробила таку величезну екскурсію сьогодні. Я не думала, що за один день ми стільки всього подивимось. Піду зараз вже змивати макіяж і лягати спати. А от ранок наступного дня нас зустрів трішки траурно, тому що була дійсно велика сильна злива, і ми переймали, що взагалі не зможемо нікуди попасти, і це трішечки зіпсувало наші плани, ми почали нервувати, а також похолодшило, і я навіть посушилась. Сьогодні вже буду повертатись додому, бо останній день, так скажемо, з погодою пощастило менше, тому що дуже сильна злива, особливо була десь годину тому. Зараз трішки воно якось заспокоїлось. Я навіть вирішила не робити жодного макіяжу, тому що потечуть мої стрілки і вії, тому трішки оформила брови і на цьому все. Не думаю, що ми сьогодні кудись підемо саме гуляти. Скоріше за все, пройдемось просто по магазинчиках, щось подивимось бабусі, мені, і так і пройде день. І після цього вже поїду в аеропорт. Те саме місце, як і вчора. Ось так виглядає, коли пасмурно. На нашу нереальну вдачу дощ закінчився, але все одно було доволі таки прохолодно, а це вже не заважало нам ходити по вуличках, заходити в різні магазинчики, знову дивитись одяг і накакуючих собачок прямо по центру площі, не думаю, що це дуже зручно. Тут взяла різні подарунки і Дмитру, і собі ще подивилась нові штані, бо в мене не було. Все-таки вирішила взяти і першу, і другу модельку, бо сидять супер. Це якраз порадили мені саме ви в моєму телеграм-каналі, ще знайшла
кроксики на міху. Дуже давно їх хотіла в такому кольорі. Покупок вийшло настільки багато, що я просто не влізу в ручну кладь. Ми зараз думаємо, що робити, я не знаю. Я просто це не увезу. Тільки що зайшла додому, з'явилася ідея відправити весь одяг, який придбали поштою, просто до Німеччини. Не знаю, скільки це буде коштувати. Зараз спробую сходити спитати. Але як варіант добрий, тому що у мене зараз ручна кладь вже виходить 16 кілограмів із дозволених 8. І я думаю, буде дешевше відправити, звісно, поштою, ніж платити за перевіз в аеропорту. Раз пакет, два пакет, три пакети, всі цілком повні. Якщо чесно, жіночка запакувала як попало, але вже й дякувати на тому, що мені не доведеться це тащити. Повернулись знову додому, до котиків, які вже їдять, і якраз нам теж був час вже пообідати або повечеряти. Знаєте, хоч ми більшу частину відправили, найважче, що було, але все одно речей виходить просто дофіга, і я не знаю, як це зараз утрамбувати все. Літак у мене вже за 3 години, значить виїжджає десь за годину. І, значить, приблизно півгодини в мене є, щоб зібратися. Речей, здавалося б, небагато, але все якесь об'ємне. Футболка, білизна підуть на низ, горішки від бабусі. Саме цікаво, що вчора, коли я придбала ось цю шубу, яку я вам вже показувала, я сказала, що вдягну її, тому що вона дуже важка, і поїду з нею в аеропорт. Буду проходити контроль, щоб не займала місце і вагу. Тут зараз у Неаполі плюс 23, в Німеччині зараз у Франкфурті плюс 3. Просто 3, без 20. Тому я у будь-якому випадку буду вдягати цю шубу. Той самий тревел набор із новою косметикою. Ще косметика поїхала у посильці. Я вам потім вже, коли все приїду, теж продемонструю. Ось це мій старий тревел набір. Тепер буде ось таким. Скраб для тіла. Шикалка з олією для волосся. В окулярах я поїду, тому футляр, думаю, можна сховати. Косметос моєму улюбленому ведмедику. Ще одна піжама, тільки вже теплий набір. Половини рюкзаку вже нема, бачите? Сіру кофту також ховаю, бо поїду в шубі. Штані, кофточка з першого дню. Вчора не ходила. Блін, навушники забули зарядити. Ай-яй-яй-яй. Пауербанк, куди ж без нього? Бо я там скопичусь у літаку без телефону. І блін, мені ще якось треба цю кофту запхнути сіру. Я не знаю вже, як мені тут трамбувати все. Алілуя. Капець, він важкий. Блін, я забула ще піжаму. Ще одну. Рюкзак більший за мене в 2 рази. Головне, щоб не важчий. І вже час їхати до аеропорту. Проводжає мене мілкий дощик, якого не було весь день, поки ми гуляли. Ось він знову з'явився. І ці могутні, міцні гори розкішні на фоні. Тут я вже приїхала до аеропорту, попрощалась з бабусею, вам цього не знімала. І пішла перевіряти свої речі на ручний контроль. Прямо перед самим виходом бабуся мені всучила ще цілий пакет із їжею. Дуже сподіваюся, що його не відберуть, тому що це взагалі-то йде як друга ручна кладь. Ну, може прокатить. Мене пропустили своїм пакетом їжі. Він реально по розміру, ну, типу, як ще одна ручна кладь. Ну, всім пофіг, слава Богу. Будемо сьогодні із Дмитром їсти прошутто і моцарелку. Ось така маленька помадка. 6 євро майже. На ньому люди тільки прилетіли, а я вже поїду назад, як прямо автобуси. Ось вже і посадка, я йду в свій літак, займаю своє місце. Я на цей раз сиділа, на жаль, у проході, тому не дивилась у віконце, але підготувалась і не завантажила собі купу відосів з Ютубу, тому було не скучно зовсім. Нам в цей раз не дали шоколадку. Магія монтажу, я вже у Франкфурті. Я вже прилетіла, стою під табло. Я не могла півгодини знайти, куди мені йти, Дмитро мене зараз вб'є. Привіт! І так, приїхала та сама посилка, яку відправляла з Італії, з одягом. Дмитро дуже радий на фоні, тому що йому там теж дещо перепаде. Приїхала коробочка в дуже цікавому стані. Ось я не дуже розумію, що це таке. І оце. І сподіваюся, що все знаходиться всередині, все, що ми клали. Коротше, зараз будемо перевіряти. Ось така звичайна зіпка для Дмитра з Зари. Штані домашні. І футболка. Ось така сіра. Дуже мені сподобався відтінок у житті. Прям такий графітовий. Крокси на міху. Та нічого це не калоші, ти нічого не розумієш. Ось такі колготки на зиму.
тому що я дуже сильно мерзну. Ось такий кльовий шарфік, просто чорний із білими полосами, що підходить під будь-який одяг, бо в мене шарфу немає. Резиночки для волосся, ще одні колготки вже термальні, ще тепліші, ніж попередні. Штані номер один, блін, яка приємна якість, я вже й забула, що вони такі м'якенькі. Шкіряні. Другі штані, мої улюблені тепер фаворити, ось такий джинс. Носочки низькі, ще резинка. Із Sephora ще ось така косметика по мінімуму. Тут в мене якась тоналка від бренду, яким я раніше ще не користувалась, мені порадили. І новиночка від Ordinary, ось такий серум. Гарна пляшка з тоналкою, набагато гарніша, ніж у мене була попередня від Dior. І ось так виглядає без кришечки. Не знаю, як буде на шкірі, я обов'язково напишу потім свій відгук в телеграм-каналі і також напишу відгук щодо того серуму новинки від The Ordinary. Ну, виглядає прям красиво, реально красиво. Всім ще раз привітик, я в такому гарному вигляді готуюсь к стріму зараз, буду наклеювати нігтики і все таке. Хочу продемонструвати вам ближче помадки, які я взяла, і показати відтінок тональника, тому що знаю, що будете питати. Я обов'язково, коли покористаюсь деякий час цими своїми продуктами, я напишу свої враження в телеграм-каналі, тому що мені треба зрозуміти, як воно працює на шкірі, чи працює воно добре, чи погано. Хочу почати із помадок, я їх привезла не посилкою, тобто ще 3 дні тому, і терпіла дуже сильно, щоб не відкрити поза камерою. Подивіться, боже, яка краса. Дуже красиво, як для помади. Відтінок 02. Називається Kika Unlimited Stilo. І відкриваємо другу. Вона повинна бути червона, така екстравагантна. Така ж сама пляшечка, коробочка. Ось написаний відтінок у нас 60P. Ой, фу, 19-й. Вибачаюсь, набрехала. І давайте спочатку нанесемо ось цю першу. Вона ось такого дорогого відтінку, я б так це назвала. Чому я взяла його, знаю, виглядає, ніби він мені взагалі не личить, але в мене схожого відтінку є олівець. Я думаю, якщо їх комбінувати, буде виглядати доволі непогано. Зробити контур олівцем і заповнити цією помадою. Давайте я зараз таки зроблю. Ось такий легкий контур я намалювала і тепер хочу заповнити це помадочкою. У мене якраз є поблизу дзеркало. Здається, я попала у відтінок. Мені подобається колір, якщо робити якийсь акцент на очах. З тоналкою, звісно, а не з цим всім, що в мене зараз на щоках. Бровки трішки підрівняти, мені здається, прям крутий відтінок. Мені реально подобається, я попала на всі 100, хоча, грубо кажучи, брала на сліпу. І зараз продемонструю вам червоний відтінок. Я не буду наносити його прямо цілком по контуру. Я хочу нанести ось так на середину і промокнути губи. Щоб у мене вийшов такий легкий градієнт. Клас. Мені подобається. А як вам? Якимось таким вийшов мій перший вложок на цьому каналі блоговому. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись. Я намагалась його максимально динамічно змонтувати. В мене, здається, мильна камера. Я її трішки зараз протру. Ну-ка, щось змінилось. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі до відео. Також в описі буде посилання на мій головний канал, на якому вже майже 100 тисяч підписників. На TikTok, на Instagram, коротше, на все-на-все. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ви поставите лайки, напишете якийсь коментар, щоб YouTube це відео просував. Буду вам за це дуже вдячна. І до зустрічі в новому відео на влоговому каналі або на ASMR-каналі. Пока-пока.